Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про стан енергосистеми України та підготовку до зими. В гостях нашої студії – голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго дня. Який же нині стан енергосистеми України? Яких збитків їй нанесли воєнні події та збройна агресія ворога? Енергосистема знаходиться у процесі активного відновлення перед наступним опалювальним сезоном. Ви знаєте, що ми пережили найбільшу в історії ракетну і дронову кампанію проти нашої енергосистеми. Знищено або пошкоджено дуже багато об'єктів магістральної інфраструктури, по якій електроенергія передається. Це наші підстанції, якими управляє «Укренерго», а також дуже багато електростанцій. Фактично в Україні немає жодної теплової або гідроелектростанції, яка би не постраждала, не була би пошкоджена під час цієї зимової кампанії. І, відповідно, масштаб цих руйнувань, він безпрецедентний. Можемо сказати, що жодна країна в світі поки що не стикалася з такою кампанією, з такою атакою на свою енергосистему. І зараз наше завдання, завдання всіх енергетиків українських, підготуватися якомога краще до зими. А це включає в себе 5 основних елементів. Це відновлення, власне, енергоблоків, електростанцій та підстанцій «Укренерго». Це захист, пасивний захист або інженерний захист цих об'єктів, ключових елементів підстанцій, електростанцій. Це, безумовно, посилення систем протиповітряної оборони, тому що системи ППО, вони зіграли ключову роль в тому, що енергосистема змогла пережити минулу зиму. І ми дуже вдячні силам оборони за те, що вони радикально зменшили, якщо порівнювати з жовтнем минулого року, процент влучань в енергооб'єкти України. Четвертий важливий елемент – це енергоефективність і заощадження енергії. Ми цю битву проходимо разом. Енергетики і українське суспільство, українські споживачі і також сили оборони. Від українських споживачів залежить те, наскільки буде система завантажена, наскільки високим буде споживання і добровільне обмеження споживання, особливо в години так званого піку, це з 16 приблизно до 23.00, це допомагає нашій енергосистемі, допомагає нам балансувати її і набагато підвищує наші шанси на успішне відновлення і, відповідно, на сталу роботу. Ну і п'ятий важливий елемент – українська енергосистема існує не сама по собі. Ми від'єдналися в минулому році в день вторгнення, за 4 години до вторгнення від енергосистеми Росії і Білорусі. І за 3 тижні після цього приєдналися до європейської енергосистеми. Це ви знали чи були попереджені? Ми не знали про це. Це була планова така подія, так уже співпало, що за 4 години до вторгнення, о 1:32 ночі, 24 лютого 2022 року, ми від'єдналися від Росії і Білорусі. Це мав бути триденний тест, і ми мали повернутися потім назад. Це була підготовка до нашого приєднання до європейської енергосистеми, але так сталося, що нам судилося приєднатися набагато раніше, ніж планувалося в 2022 році. Це сталося в березні. І зараз Україна має можливість під час дефіциту електроенергії або під час якихось екстремальних подій імпортувати електроенергію з Європи. І це досить значні обсяги в еквіваленті більше одного атомного блоку, більше 1000 мегаватт. Це суттєва підтримка для нас, і це суттєвий фактор нашої енергетичної безпеки. Те, що ми зараз з'єднані енергетично не з агресором, а з європейською енергосистемою, яка є велика, стала і здатна допомогти українцям бути зі світлом і збалансувати, власне, споживання. Оці 5 елементів, які допоможуть нам в наступний опалювальний сезон, і ми зараз робимо все можливе для того, щоб відновити наші енергооб'єкти, укріпити їх якомога краще. Пане Володимире, на початку ви зазначили про потрощені, пошкоджені і знищені. Якщо в відсотковому відношенні, скільки це?
приблизно? Дуже важко сказати відсоток. В будь-якому випадку він буде тільки оцінкою, а не чимось порахованим надійно, тому що знищені різні об'єкти, енергоблоки, там, теплові гідроелектростанції, теплові теплоелектроцентрали, підстанції «Укренерго» і різні елементи. Тобто важко сказати, там, знищення трансформатора еквівалентно з кільком там, енергоблокам. Але можемо сказати, що дійсно в країні вся теплова і гідроенергетика була пошкоджена, так чи інакше. Підстанції «Укренерго», ну, десь в районі 40% наших об'єктів зазнали ушкодження або руйнувань. І їх масштаб ви можете уявити, коли ви дивитеся на ті жахливі руйнування цивільної інфраструктури, житлового фонду, які, на жаль, мають місце щодня практично в Україні. І сьогодні теж були трагічні події на півдні нашої країни. От такі самі ракети, крилаті, балістичні, дрони камікадзе атакували наші електростанції і наші підстанції. Тому масштаб руйнувань величезний. Ми говоримо про мільярди доларів збитків за оцінкою Світового банку і ПРООН. Світовий банк оцінив, скільки я пам'ятаю, в 11 мільярдів доларів загальну суму збитків поки що української енергосистеми. Колосальна цифра. І, звичайно ж, це не може не позначатися на тому запасі міцності, який наша енергосистема мала до вторгнення і до цих атак. Якщо брати регіонально, які регіони найбільше постраждали енергосистемою і де найскладніше відновити це? Прифронтові регіони, безумовно, постраждали найсильніше, і там найскладніше відновлювати, тому що там почасто йдуть бойові дії, там часто є високий рівень замінування територій. Є такі випадки, коли нам для того, щоб відновити магістральні лінії електропередач, доводиться йти десятки кілометрів по замінованій трасі лінії, і щільність мінування там на кожному квадратному метрі буквально може бути там по декілька мін, і просування там декілька десятків метрів на день. Це дуже важка робота, дуже небезпечна, на жаль. Також сильно постраждали великі міста, тому що ворог під час зими спеціально намагався якомога більше зруйнувати енергооб'єктів, які живлять електроенергію великі міста. Дніпро, Київ, Запоріжжя, Львів, Харків, Одеса. Всі ці міста переживали певні серйозні перерви в електропостачанні, локальні взагалі такі блекаути, і тому, звичайно, ці міста і мережа навколо цих міст постраждала найбільше теж. А саме по Дніпру, яка ситуація зараз? Сьогодні ми приїхали для того, щоб зустрітися з нашими колегами на місці тут, зустрітися з керівництвом ОВА, з керівництвом області, з представниками найбільших міст, з представниками підприємств критичної інфраструктури, щоб обговорити, як ми будемо проходити наступний опалювальний сезон, що нам треба зробити для того, щоб максимізувати наші шанси на стабільне електропостачання в області. Дніпропетровська область – це чи не найбільший вузол споживання в Україні, це дуже потужний промисловий район, і ми розуміємо, що це один, насправді, з ключових регіонів, де є споживання великої промисловості, де також проживає дуже велика кількість населення. На сьогоднішній день, як я вже сказав, іде активне відновлення мережі, в тому числі в Дніпропетровській області. Ми на сьогоднішній день покриваємо потреби області в електроенергії. Якщо ми говоримо про саму мережу, ми здатні передати з української енергосистеми як в місто Дніпро, місто Кривий Ріг, так і в область в цілому достатні обсяги потужності, щоб всі споживачі були зі світлом. Ми також маємо тут певний на сьогодні запас міцності, але ми розуміємо, що взимку споживання зростає, і ми повинні забезпечити або максимізувати цей запас на випадок, якщо ворог продовжить обстріли енергосистеми, якщо ворог
продовжать атакувати Дніпропетровщину і об'єкти енергетики на Дніпропетровщині. Тому задача полягає в тому, щоб якомога більше відновити об'єктів як «Укренерго», так і максимізувати обсяг генерації всередині області. Тут є декілька важливих електростанцій, як вугільні теплові електростанції, гідроелектростанція, так і теплоелектроцентралі, які виробляють електрику і тепло для великих міст. Ми повинні до початку опалювального сезону, який стартує через 12 тижнів, всього-навсього, зробити максимум для того, щоб включити якомога більше генерації в області. Це дасть можливість почуватися набагато спокійніше. Ваші поради, рекомендації звичайним громадянам, людям, споживачам електроенергії? Наші споживачі також, на жаль, мають досвід унікальний. Він полягає в тому, що під час ракетних обстрілів і після них часто відбувалися відключення, вони могли бути досить тривалими, від декількох годин до навіть декількох днів. Люди знають вже, як це відбувається, що відбувається під час цих відключень, тому наші старі поради з минулої зими, вони залишаються актуальними. Економимо електроенергію, маємо запаси води, маємо, хто у кого вони є, перевіряємо працездатність генераторів, екосистем екофлоу або аналогів. І в будь-якому разі не панікуємо, тому що, що би не сталося, ми все одно відновимо електропостачання. Дуже важливо зберігати спокій. І, безумовно, досвід минулої зими, він, я думаю, допоможе всім нам достойно пройти наступний сезон опалювальний. Пане Володимире, ви зазначали про обсяги електроенергії. А чи вплинув ворожий підрив Каховської ГЕС на загальний її обсяг? Безпосередньо він не вплинув на її обсяг, тому що Каховська ГЕС останнім часом, останні місяці не генерувала електроенергію в українську енергосистему. Разом з тим, ми розуміємо, що підрив дамби Каховської ГЕС – це величезна катастрофа екологічна. Вона призвела до соціальних серйозних наслідків. Ми розуміємо проблеми на сьогоднішній день з водопостачанням, в тому числі і певних населених пунктів Дніпропетровської області. Тому безпосередній вплив на доступну генерацію відсутній, але є дуже багато таких вторинних ефектів, в тому числі для енергосистеми. Наприклад, ми повинні були адаптувати роботу гідроелектростанцій, які знаходяться вище по течії Дніпра, для того, щоб в перші дні змінімізувати вплив цієї події, ну і якось цю повінь, яка і затоплення території, яке сталося. А також ми розуміємо, що після деокупації території наших, ну, нам потрібен буде досить значний час, щоб відновити саму дамбу, і ще більше часу, щоб відновити саму гідроелектростанцію. Це, на жаль, не місяці, а роки. Так. До речі, про окуповані території, чи володієте якоюсь інформацією там, адже там залишилось багато працівників, енергетиків? Дуже обмежена інформація, можна сказати, що вона така на рівні якихось уривчастих повідомлень. Дуже багато, ви знаєте, в тому числі працівників критичної інфраструктури опинились в складному становищі, чого вартує тільки те, що відбувається з працівниками на Запорізькій атомній електростанції. Але і працівники підстанції «Укренерго» теж, на жаль, могли постраждати і знаходяться в умовах, коли з ними немає зв'язку. Багато об'єктів знищено було під час окупації і захоплення територій. Ми не маємо достеменної інформації про те, наскільки масштабні руйнування на якому об'єкті, але з того, що ми знаємо, ми розуміємо, що, на жаль, енергосистему тимчасово окупованих областей доведеться відбудовувати, якщо не з нуля, то фактично перебудовувати дуже суттєво, і ми будемо говорити про будівництво великої кількості нових енергооб'єктів замість зруйнованих.
Пане Володимире, як світ допомагає відновлювати енергосистему України? Перш за все, світ надав засоби ППО, і це, як я вже сказав, радикально збільшило рівень захисту, щільність цього захисту. Але також світ допомагає енергетикам відновлюватися. Ну, до прикладу, наша компанія за 2022 і от майже 7 місяців 2023 року залучила порядка 900 мільйонів доларів грантової кредитної підтримки від різних західних партнерів. Це Європейський банк реконструкції і розвитку, Світовий банк, це уряди різних країн, які вносили певні там пожертви грошима або обладнанням для того, щоб ми могли відновлюватись якнайшвидше. І фактично для нас, для нашої компанії, наприклад, ця допомога – це там процентів 80-90 того обладнання, яке ми змогли відновити і яке ще до нас прийде в найближчі місяці. Тому думаю, що без такої підтримки було би важко говорити про якесь відновлення взагалі. До того ж, частину цих грантів і кредитів ми використали на те, щоб покрити борги на ринку електроенергії, а покриття цих боргів, воно дало гроші іншим учасникам ринку і важливим гравцям на цьому ринку, зокрема і електростанціям, гідроелектростанціям, тепловим електростанціям, атомним електростанціям. Тому ця підтримка з фінансової точки зору, вона неоціненна, вона дійсно стала ще одним критичним фактором для нашого виживання. Як на вашу думку, чи можливо підготуватись до наступних атак ворога, саме енергосистему якось нашу захистити і попередити це? Наслідки жахливі. Ну, не хочеться тут, знаєте, бути аж занадто оптимістом. Справа в тому, що ми маємо захищатись від важких ракет. Вони несуть від 200 до 1000 кілограм вибухівки. Іранські дрони, вони досить точні, на жаль, і також наносять велику шкоду енергооб'єктам. Але що ми можемо зробити? Ми можемо максимізувати свої шанси, і щоб ці об'єкти захистити. Ми говоримо про те, що можна укріпити їх певними інженерними засобами. Я тут не буду зараз на загал розповідати так, деталі, як ми це робимо. Але це робиться, і насправді певні системи захисту, такого пасивного захисту, вони вже були організовані там минулої осені, а зараз ми їх посилюємо, і це, звичайно, має стати ще одним фактором стримування. Ну і також дуже важливо розуміти, що при масових атаках, навіть якщо якісь елементи підстанції, електростанції будуть пошкоджені, важливо, наскільки швидко ми можемо замінити пошкоджене обладнання. Тому мати резерв обладнання, мати достатню кількість персоналу, який здатний швидко виконувати відновлювальні роботи, це теж фактор успіху. Ми повинні відновлювати швидше, ніж ворог руйнує. Ну, ППО дозволяє сповільнити темп руйнування, енергетики повинні прискорити темп відновлення. Будемо йти на випередження. Так. Будь ласка, запитання із залу. Представники засобів масової інформації, назвіться і поставте запитання, якщо є таке. Мікрофон. Газета «Наше місто», скажіть, а який саме відсоток пошкоджень саме по Дніпру електромереж? Він приблизно такий, як по Україні в цілому, в районі там 30-40%. І в цих умовах Україна експортує електроенергію чи ні? Вона імпортує електроенергію в основному. Електроенергія – це товар, який споживається в момент її виробництва. І у нас бувають дні, наприклад, вихідні сонячні дні, коли у нас електроенергії надлишок. Це може тривати 2-3 години, може 4 години. Під час цього періоду зайву електроенергію можна експортувати. Але цей експорт, він практично не відбувається. Буквально за останні місяці, я думаю, було декілька таких днів, коли Україна могла експортувати, і це було дуже обмежено в часі. В основному ми імпортуємо.
І для нас зараз стратегічно важливим є імпорт. Імпорту у нас дозволено європейцями 1200 мегаватт. Це велике значення, це, ну, скажімо, таке споживання досить великої області української, або декількох навіть областей меншого розміру. Тому це важлива підтримка, і імпорт зараз відбувається, ну, практично кожен день, особливо в період вечірнього піку споживання, максимуму споживання, коли всі приходять додому, вмикають електроприлади, користуються ними, відповідно зростає там споживання. В ці години відбувається імпорт з Європи. Польща, Словаччина і також Молдова. Ну, з Румунії через Молдову. Я не можу сказати, що відключення, обмеження споживання є чимось невідворотним, але, ну, як ви розумієте, важко прогнозувати, з чим ми стикнемося наступної зими. В принципі, ми вже бачили, напевно, все або майже все, але наскільки у ворога ще є здатність і бажання атакувати, цього ми не знаємо. От це буде важливим фактором. Блекаути не є виключенням, що вони будуть, так? Вони завжди є ризиком, але, як я вже сказав, ми повинні прагнути до того, щоб всі ці ризики мінімізувати. Наша задача – зробити так, щоб відключень все-таки не було. Чи це вдасться, подивимося. Дякую. Ольга Величко, телеканал «Відкритий». Скажіть, будь ласка, чи прогнозується обмеження споживання саме зараз, влітку? І чому треба взагалі, от зараз до споживачів зверніться, чому, от поясніть, чому треба все ж таки економити те світло? І ще одне питання, що взагалі чекати з цінами на світло, що буде? Ну, перш за все, відключень, от прямо зараз, найближчі там дні чи тижні, ми не прогнозуємо, хоча зараз на енергосистему є підвищене навантаження. Чому? Тому що порівняно з зимовим періодом, зараз в роботі є менше електростанцій. Вони всі планово ремонтуються, ну, частина з них велика, або відновлюються після пошкоджень. Тому ми зараз оперуємо меншою кількістю генерації, ніж минулої, наприклад, зими. З одного боку. З іншого боку, у нас зараз досить висока температура навколишнього середовища, всі вмикають системи кондиціонування, як вдома, так і в громадських приміщеннях, в офісах. І, відповідно, сильно зростає споживання. Щоб ми розуміли масштаби, це може бути масштаб одного або двох атомних блоків. Оце ефект спеки і ефект додаткового застосування систем кондиціонування. Тому наш заклик до споживачів полягає в тому, щоб все-таки трошки цей ефект пригасити, щоб було легше збалансувати систему, поки багато енергоблоків в ремонті. І одна з практичних порад – це виставити температуру на кондиціонері там, на рівні там, хоча б 25-23 градуси, ну не 18, щоб вони не працювали на повну потужність. І для енергосистеми це є значним підспір'ям. Ми, до речі, іноді заміряємо ефект від економії після наших закликів, і ми бачимо, що такий ефект існує. Тому ми ці заклики постійно повторюємо, можливо, трошки вже когось дратуємо цим, але ж це реально допомагає нам, як оператору, балансувати енергосистему. Я думаю, що Дніпропетровщина, враховуючи, скажімо так, потужність енерговузла Дніпровсько-Запорізького, враховуючи те, що тут є і власна генерація, і теплова, і гідрогенерація, і досить потужна мережа, якою ми управляємо, не буде точно в гіршому стані, ніж інші області України. Ми сьогодні мали дуже таку детальну, ґрунтовну і відкриту розмову з нашими колегами, які працюють тут, в області, енергетиками мається на увазі, із обленерго, із електростанціями. І ми розуміємо, що у них відновлення повинно
завершитися в плановому режимі. Ми зараз не бачимо якихось там серйозних факторів ризику або відставання. І також ми бачимо, що ще можна зробити, щоб генерації стало навіть трошки більше, ніж планувалося. І оці додаткові заходи за наступні 2-3 місяці треба реалізувати, щоб вийти не на плановий обсяг генерації в області, а навіть трохи більше. І було запитання від журналістки, так, на яке запитання ви, про ціни. Що перепрошую, чекати? Не відповів за запитання про ціни. Значить, у нас є ціна, ну, ви знаєте, тариф для населення, це, власне, навіть не ціна, це тариф, який встановлений. Немає ніяких передумов, ні інформації про його зміну з боку уряду, тому вважаємо, що це абсолютно стабільна історія. Більше того, є публічні заяви відповідних там відповідальних інституцій про те, що тариф буде стабільний. Тому тут, я думаю, не варто хвилюватись. Що стосується цін на оптовому ринку електроенергії, де, по суті, встановлюються біржові ціни, тут є певні коливання, ну, коли, наприклад, там день з низьким споживанням багато сонячної генерації, ціна може бути нижча, середня за день, коли навпаки, то вона може зростати. Але в середньому оптова ціна на ринку електроенергії, вона досить стабільна. І важливо, що цю ціну сплачує бізнес. Її не сплачує населення, її сплачує бізнес. І важлива властивість цієї ціни, вона повинна бути такою, щоб був можливим імпорт електроенергії з європейських країн, коли він потрібен. Тобто, коли в Україні, наприклад, дефіцит потужності через ремонтну кампанію, через додаткове споживання, дуже важливо, щоб міг заходити імпорт. Імпорт здійснюється не нами, як оператором системи чи державою, не здійснюється. Здійснюється гравцями на ринку. Тобто, коли українська ціна дозволяє купити електроенергію в Словаччині чи в Польщі і привезти її в Україну і продати тут без збитку, от це дозволяє нашій енергосистемі фізично збалансуватися. Тому цей ринковий механізм ціновий, він є фактором прям фізичної, в буквальному сенсі, безпеки. Ціна має бути близькою до наших європейських сусідів, особливо, коли нам потрібна електроенергія. А у них зараз ціни знижені, запаси газу в європейських сховищах достатні, і відповідно на наших ринках досить близька така ситуація з цінами. Сподіваюся, що імпорту буде заходити все більше і більше. Ми все ще не досягли того порогу можливостей, який нам встановили європейці, 1200 мегаватт. Зараз імпорт набагато менший, і у нас є ще можливість його наростити. Пане Володимире, ви зазначили про платіжки та ціни, і хвилююче питання для всіх українців – саме ціни. Ви сказали, що ціна більш-менш буде стабільною. Протягом якого часу на це можна розраховувати? Про півроку, рік, два? Складно коментувати, просто не наша компетенція. Ми управляємо енергосистемою, робимо так, щоб у всіх було світло. Встановлення тарифів, цін трошки… А від чого це залежить? Питання не за адресою. Ну, якщо ми говоримо про… Тариф для населення – це рішення регулятора енергетичного і профільного міністерства і уряду. І ми бачимо, що і чуємо позицію, що цей тариф буде стабільним. Мені коментувати, коли що може змінитись, було би некоректно. Поки що ніяких взагалі сигналів про якісь подальші зміни немає. Що стосується оптової ціни, яку сплачує бізнес, здорова ситуація, коли ціна змінюється кожної години. От на ринку електроенергії ціна електроенергія торгується погодинно. І кожної години ціна має змінюватися. Вона може бути в день, коли багато сонячної генерації, бути там, не знаю, наприклад, 10 копійок за кіловат-годину, а ввечері вона може збільшитися там в рази. Це нормальне явище. І оця пластичність ціни саме на оптовому ринку електроенергії, вона якраз стимулює ту генерацію, яка може швидко збільшувати і зменшувати виробництво, ну, скажімо, бути в енергосистемі, інвестиції заохочує в таку генерацію. А споживача промислового, вона заохочує не споживати тоді, коли споживають всі, і розвантажувати енергосистему, переносячи споживання на
денний період доби, або навіть в ніч. Ми знаємо по досвіду, знову ж таки, минулої зими, як багато промисловців переорієнтувалися на нічне, на нічний цикл виробництва через те, що вночі було більше ліміт електроенергії, який доводиться до області. Тому, ну, звичайно, в нормальній ситуації така гнучкість ціни, вона ще й дозволяє імпортувати електроенергію, закривати потреби енергосистеми за допомогою європейських електростанцій. Тому тут цін на оптовому ринку боятись не треба, вони досить стабільні, у них немає якоїсь тенденції до якогось раптового і дуже сильного зростання. Вона коливається, коли електроенергії більше, вона знижується, коли електроенергії менше споживання зростає, вона відповідно зростає. Дякую за відповідь. І тут можемо сказати, споживаємо відповідально, так, електроенергію. Точно, абсолютно. Так, саме так. Нагадую, ми сьогодні говорили про стан енергосистеми України та підготовку до зими. В гостях нашої студії був голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Дякую вам. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».